Доброго ранку, Чернігівщина. Дякую за новий день Богу і нашим Збройним силам, які знищують москальську мразоту на території нашої Чернігівської землі. Збройні сили працюють якісно, відпрацьовують, наносять точкові, точні удари по техніці противника. Збройні сили укріплені, перегруповані, підсилені, і я впевнений в тому, що вже дуже швидко ми переможемо в цій проклятій війні, яку розпочали не ми. Ворог продовжує бити по інфраструктурі, це цивільна інфраструктура, жодного військового об'єкта, страждають житлові будинки, страждають і гибнуть прості люди, які не мають відношення до військових. Це агонія. І я сподіваюся, що нам ще треба потерпіти недовго. Все ж таки Збройні Сили зроблять ту справу, над якою вони зараз працюють. З холодною головою працюємо далі. Нових меседжів сьогодні ніяких не буде. Ситуація у нас поки без змін. Гуманітарні грузи, які є, займаємось, перерозподіляємо, отримуємо нові. Дякую всім, хто цим займається. Мабуть, скоро буду поіменно називати всіх тих, хто нам допомагає, тому що це теж важливо. Ми маємо дякувати. А сьогодні хочу подякувати особисто Сергію Переломі і Укртрансгазу, які допомагають нашому ОК «Північ» бути більш ефективними ще. Вони допомагають тими речами, які є дуже-дуже необхідними для наших військових. Сергію, я дуже дякую. Дякую твоєму колективу. Дякую всій групі «Нафтогаз», яка велику підтримку надає на сьогодні Україні. І я думаю, окрему подяку від ОК «Північ» хлопці з Укртрансгазу ви теж отримаєте. Дякую всім, працюємо, у нас багато роботи. Пам'ятаємо, холодна голова, віримо в Бога і в Збройні Сили України. З Богом!